Ремонт раніше аварійної дороги Красне-Ущорна завершено. Оновлений автошлях більше не є підставою для страйкувань. Ще у лютому місяці 2019 року в Усть-Чорній було зібрано засідання ТЕБІМНС по питанню ремонту дороги Красне-Ущ-Чорна і очистки її від снігу. Адже близько 10 років до того тут не проводився ні ямковий, ні капітальний ремонт, а дорога була у відверто катастрофічному стані. Цю дорогу перевели на обласне підпорядкування. І в зв'язку з тим, що фінансування мало проводитися напряму з Ужгорода, то наші районні дорожні служби не дуже мали бажання її ремонтувати, бо вона обласного значення, на неї коштів нема. Ремонт автошляху відтерміновували. Знаючи те, що ми заходимо в зиму з дуже поганою, катастрофічною дорогою, ми зібрали нашу асоціацію і, проголосувавши, вирішили, що 21 серпня 2019 року будемо проводити мітинг на автомобільній дорозі в Усть-Чорній по вулиці Верховинська, 1, з метою звернути на себе владу, щоб вона розпочала ремонт автомобільної дороги. Дорога була перекрита колодою для вантажного транспорту та лісовозів. Легкові авто пропускали безперешкодно. Акція проходила півдня. Зустрілися у Румунії з фірму, яка виграла тендер на ремонт автомобільної дороги, фірма «Трамеко». І там вони договорилися, що заключать трьохсторонню угоду між райдержадміністрацією, потім фірмою «Трамеко» і фірмою «Стік». «Стік» бере на себе зобов'язання відремонтувати даний відрізок дороги, в чому за дві неділі вони, на наше дивування, розпочали роботи і на даний час їх завершили. Тендер була виграла румунська фірма «Трамеко» у 2017 році. Ми там частково проводили були ремонт доріг у 2017-2018 році. На даний час вони відмовилися виконувати роботи, тому що щось з них там не вийшло. Ми з ними заключили договір субпідряду на виконання тої ділянки, яка планувалася на цей рік. На даний момент дорожнє полотно повністю відновлене. Ремонт робили якісний. Проектом було передбачено два шари асфальту – 4 см нижній і 3 см верхній. І, відповідно, щебенева підготовка від 10 до 15 см. Той капітальний ремонт 10 років гарантовано, що ця дорога буде слугувати для людей, для туристів, для населення, що вона зроблена якісно. Щодо фінансової підтримки у відновленні автошляху розповіли нам представники місцевої влади. Завдяки якому і Юрію Самоновичу Бондаренко завершено народному депутату Василю Васильовичу Петьовці, так, і голові адміністрації нашого району, і ради. Всі хлопці були задіяні, люди були, просили, щоб дані роботи були виконані. За словами Василя Шимківа, одного з ініціаторів тодішнього мітингу, більше страйкувати не планують. До крайнощів вдалися через необхідність термінового ремонту дороги Красне-Ущ-Чорна, яку ще називають дорогою життя. Адже саме нею лісовики перевозять сировину, жінки їдуть втячі народжувати, а літні люди – лікуватися. Тому відновлення дорожнього полотна було вкрай важливим.